всім привіт. Відос вне черги, як то кажуть. Нема коли нам особо прихорашуватися. Як бачите, стою так від свиней, тільки що вилізли з вивозу гімна від них. Але нас відірвала від цієї найважливішої справи ще важливіша справа. Як бачите, у нас тут один хлопчик, який бігає зараз в вольєрі. Але це нічого поганого в цьому немає. Ми нарешті, як ви зрозуміли вже з назви, діждалися приходу. Не зовсім ідеально, звісно, його спіймали, але все ж таки, йдемо, покажу. Тобто ми сьогодні ввечері їх, виходить, вигнали на прогулянку ненадовго, бо мороз не відпустив ще, я не знаю, мінус 2, напевно, да? Мінус 3. Трішки, щоб прогулятися. Почала самка, ну цей дурачок, понятно, за мною, між іншим, неважливо від речей, які на мені одягнуті, була теж ця куфайка, він все одно падав переді мною, танцював. А самка розставляла крила, теж, в принципі, схоже, як він, але на ногах. Якщо цей падав на коліна, танцював, то ця отак крила розставляючи стояла. І почала шипіти. Ну, придивившись, як то кажуть, на її тил, ми зрозуміли, що у неї йде яєчко, як то крохання йде, починає йти. Було прийнято рішення швидко їх розділити і перегнати все ж таки її сюди. Як тільки ми загнали її сюди всередину, хотіли ще встигнути взяти під саку, щоб допомогти, як то кажуть, спіймати це яйце. Але поки ми бігали туди-сюди, ми знайшли потім ось цей сюрприз гарячище. Ось тут, по-моєму, да, воно приблизно лежало? От приблизно тут воно і лежало. Ну, як бачите, зараз покажу ближче, воно тріснуло, звісно, не дуже ціле, але все ж таки. Щастя, повні труси у нас, повні штани, тому що як не крути. А скільки ви важили його? Більше кілограма? Кіло железно є. Кіло железно більше навіть, так? Да? Ну, хай буде кілограм. На розмір, ну, в принципі, не таке. Скільки? Сантиметрів 15, мабуть, в поперечному, так? Да? По довжині. І в діаметрі десь, ну, теж 12, мабуть, 13 сантиметрів. Не дуже, якби, ну, кажучи, велике. Чи Бог його знає, які вони взагалі? Ну, колір жовтенький, так? Да? Так, білий. Жовтенький, а ті, звичайно, білі. Тут, ну, кожура приблизно на такому, як тоді ми збирали осколки ті, що залишилися розбиті. І ось вона, як то кажуть, ну так, 50 на 50 спіймали майже ціле. Ясна справа, що ми, якби, теж не в інкубатор ти його не положиш, але, як сказав батько, що заодно можна буде глянути, чи є зародок тут, чи ні. Як то кажуть, хлопець наш працює чи ні, щоб знати вже на майбутнє. Звісно, треба буде ще перешерстити інтернет і подивитися, може, ну, на рахунок гнізд. Чорс, вона так, виходить, і не сідає. Якби вона сіла, мені здається, воно б там не було б тріснути. Значить, вона так з повного зросту його і кинула, просто що на солому впало. Подивитися, чи це, ну, може, вона така не зрозуміла до сих пір, що їй треба. Чи може ще щось, але будемо шерстити цю інформацію на рахунок гнізд, щоб нам досягти результату з цілим яйцем. Але все-таки, друзі, ми дуже щасливі тим, що ну хоч ну не з першого разу, як то кажуть, ну хоч більш-менш ціле. Перший раз взагалі шловили, там одні шкарлупки були, бо воно тріснуло повністю. А цей раз, ось, будь ласка, вже кілограм, ну хай навіть і кілограм буде. Він в руках більш-менш цілий, тому вже ми всі задоволені. Тато, ти задоволений? 24 лютого війде в історію як перше більш-менш ціле яйце на нашій страусіній фермі. Маленькій нашій мікростраусіній фермі. Ну, покажи ще пару кадрів на самочку і будемо завершувати. Так що, друзі, отакі у нас новини. Вона в шоці, напевно, сама. При тому, як йшло яйце, вона шипіла, репіла, ну, тобто, як будто агресію, в принципі, видавала, як самець, але ж все ж таки несла яйце в цей час, як шипіла. А так от все нормально, вона, в принципі, ну, ось, не така агресивна, ясна справа, як самець. Все, друзі, ось такий кадр ще. Дай, може, ще по колу трошки його. Ну, виходить, гепнулось, виходить, цією точкою, так? Да? Гепнулось. Гепнулось торцом, виходить, якби бочком, мабуть, воно б і розбилося. Але так, торцом гепнулося, лопнуло, але тримається, тримається. Ось такий от розмір, колір і все інше. Дякуємо за перегляд. Ну що ж, будемо тепер ловити цілі, будемо намагатися ловити цілі яйця і будемо дивитися, що з нас буде це далі. До побачення.